Маємо можливість далі говорити з нашими гостями. Найближчі щонайменше півгодини будемо доповідати вам про три важливі теми. Одна із них – це, власне, ядерна безпека, що відбувається на Запорізькій атомній станції. І я не втомлююся говорити про дуже важливу заяву, яка лунає зі Сполучених Штатів і Британії. Якщо трапиться якась ядерна катастрофа, не приведи Господи, але з москалями всього можна очікувати, то це автоматично означатиме активізацію 5 статті Договору про безпеку НАТО, тобто колективної оборони. Про безпеку ядерну далі поговоримо. Олена Паренюк, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки атомних електростанцій НАН України. Пані Олено, мої вітання вам. Доброго ранку. Доброго ранку. І давайте тему, почнемо цей ранок з такої дуже серйозної теми. Ваша фахова думка нам цікава. Власне, от заявили в Штатах і в Британії, що, в принципі, от якщо трапиться якась катастрофа, вона означатиме засіхання на все НАТО. Наскільки це може, яких масштабів ця катастрофа може трапитися? Я не хочу зараз нікого лякати, звісно, але я переконався в одній простій речі після 24 лютого. Трапитись може будь-що. Все. Так, але я все ж таки можу сказати, що тут треба акцентувати на тому, що це будь-яка, а не на тому, що катастрофа. Тому що на атомних електростанціях можуть ставатися аварії, вони бувають проектні і позапроектні. І проектні аварії, реакція на проектні аварії персоналу передбачена. Тому, власне, ця заява, її можна інтерпретувати як «ти тільки тронь мою дівчинку, і я зараз почну щось робити». Тому що не обов'язково витік радіації може бути якимось великим, критичним, страшним для українців. Тобто, як ми обговорювали з колегами, навіть якщо буде витік зі сховища радіоактивних відходів, навіть якщо забруднена буде лише 10-кілометрова зона, і навіть якщо невеликою кількістю, власне, ці заяви, що пролунали, кажуть про те, що НАТО готова буде активізувати свій захист. Тому це, я бачу це як дуже позитивне таке зрушення, і не бачу в цьому ніякого віщування великих ядерних катастроф. Тобто я бачу це як те, що може статися все, що завгодно, і навіть якщо станеться якийсь невеличкий інцидент, який і так може статися на території атомної станції, все одно це буде вважатися порушенням правил радіаційної безпеки і буде вважатися приводом для того, щоб НАТО вступило у війну. Тепер дуже треба ваші ще фахові роз'яснення, бо дуже багато формулювань складних, і ми не зовсім їх розуміємо. Перше, в Росії вже заявили про те, що можуть розглянути питання про виведення в так званий холодний резерв енергоблоків 5-6 станції. Це може призвести, вибачте, блоку. Це може призвести до зупинки Запорізької атомної електростанції. Це які може мати наслідки? І це все, ну і чи можуть росіяни на це піти? Вони взагалі розуміють, що вони коять? Так, я думаю, росіяни розуміють, що вони коять, тому що там працюють спеціалісти Росатома, перепрошую. Холодний зупин – це такий зупин ядерного реактора, коли повністю заглушена вся реакція, ланцюгова реакція, яка там відбувається, і включити енергоблок, тобто включити реактор, дуже важко. Там за різними причинами, через те, що може бути отруєння палива, може бути розхолоджування реактора і таке інше. Але основне те, що це реактор буде повністю вимкнено, і його включити назад буде дуже важко і буде займати, це можливо, це без проблем, але це буде займати декілька місяців. Тому зазвичай на атомних станціях на таке не йдуть. Чим це може загрожувати нам? Ну, ось якщо почитати Вікіпедію, то Запорізька атомна генерувала 25% усієї електроенергії в Україні, тобто до війни. І я думаю, що якщо вимкнути всі ці два енергоблоки, що залишились, Україні буде трошечки важко, скажімо, зводити кінці з кінцями по електриці. Не думаю, що це буде щось таке, чого ми не зможемо пережити після 24 лютого, але все ж таки, думаю, кількість проблем може збільшитись. Ага, я зрозумів, тут радше проблема буде в нестачі світла, ніж якихось там ризиках аварій самих.
Ну да, тобто, якщо вивести станцію в цей холодний зупин за технічними характеристиками, тобто так, як це має відбуватися, вона просто вимкнеться. Це дуже небезпечно, власне, сам процес вимикання реактора є дуже небезпечним, його мають проводити спеціалісти, що там працюють довго, що знають реактор, тобто, що знають повністю станцію і що не втомлені, але так, власне, в момент, коли енергоблок чи реактор перейде в холодний зупин, це вважається одним з найбезпечніших станів, власне, ядерного реактору, і якщо він туди вже дойде, то все буде добре. Ясно. З цим, скажіть, будь ласка, який найбільший ризик для цієї атомної станції? Це втома персоналу, там, вони ж працюють під постійним тиском, мені навіть страшно уявити, наскільки це важко працювати, коли там купа москалів зброєю ходять і зазирають куди не треба. Чи це все-таки, там, наприклад, якесь влучання, тому що вони ж продовжують провокації, там, з обстріли території довкола, наскільки я розумію. І взагалі, я вчора читав велику статтю про те, наскільки готові такі об'єкти ядерні до якихось надзвичайних ситуацій. От з того, що я зрозумів, на мій філологічний розум, то якщо, наприклад, падає якийсь літак, то блок витримає. А от з ракетами є питання. Що ви скажете? Ну, в мене також біологічний розум. То... Філологічний, у мене філологічний, даруйте мені. Справа в тому, що, знаєте, ми чомусь розглядаємо атомну електростанцію і персонал атомної електростанції як дві окремі істоти якісь. І персонал, і атомна станція – це одне. Тобто неможливо розділити, да, от там прилетіла в естакаду 20 серпня, власне. Естакада – це такий коридор, яким з'єднуються спецкорпуса з енергоблоками, власне. Тобто прилетіло туди, там повибивало вікна, і людям тепер буде просто важко ходити зі спецкорпуса на роботу. Чи це прям дуже-дуже небезпечно? Ну, наче ні. Да? Тобто ти можеш собі пройти по розбитому склу. Чи це настроює на гарний позитивний лад, коли ти будеш виконувати свою роботу? Ну, ні. Тобто, коли ти йдеш на зруйновану територію по зруйнованій території, це так доволі страшно. Тому думаю, що розглядати це потрібно комплексно. Так, персонал дуже втомився. Так, наразі персонал боїться за свої сім'ї і дуже багато людей. Тобто, була вже порекомендована евакуація з Енергодара, і дуже багато людей, власне, поїхали з Енергодара, евакуювалися на безпечні території. І питання в тому, чи є достатньо персоналу для того, щоб забезпечити зміни, для того, щоб люди відпочивали. Тому що, ну, скажімо, робітники атомної станції – це точно такі самі люди, як ми, які точно так же не хочуть, щоб там у їх дітей, у їх сім'ї прийшла смерть чи поранення. Чи небезпечні прильоти, власне, по території атомної станції, так небезпечні, тому що і тут ми не говоримо про те, що воно прилетить прямо в реактор, реактор вибухне. Є дуже багато банально маршрутів, по яким мають бігти пожежники в разі, якщо щось станеться. І якщо цей маршрут, тобто на маршруті пожежники, який має тягнути пожежний гідрант, виявиться воронка від якогось снаряду, ну, він буде бігти не так швидко, можливо, він не встигне зреагувати. Якщо він не встигне зреагувати, то там не встигне зреагувати персонал станції і так далі. Тобто це такий сніговий ком, який набирається і набирається. Тому все це небезпечно. Тобто сама ситуація небезпечна. Небезпечно, коли люди не можуть відпочити. І, власне, ситуація, коли Запоріжжя наразі з'єднано з енергомережею України лише однією лінією електропередач з чотирьох, це є дуже небезпечним, тому що атомним реакторам потрібне охолодження, для того, щоб їх охолоджувати, потрібна вода, для того, щоб вода циркулювала, потрібні насоси, а для того, щоб насоси працювали, потрібна електроенергія з мережі. Ну і, власне, якщо вимкнеться вся ця електроенергія від мережі, включаться дизель-генератори, але питання в тому, чи вони будуть робочими чи ні, чи вистачить
палива для роботи дизель-генераторів чи ні. І тут ми входимо в таку дуже непевну ситуацію, коли ніхто не може придумати, що там може відбутися. Тому що росіяни можуть зробити все, що завгодно, а передбачити всі сценарії просто неможливо фізично, інтелектуально. Ну, та й зрештою, ніхто з таким не стикався в людській історії, аби зрозуміти, там можна діяти так, сяк, чи третій варіант, чи 48-й. Скажіть, будь ласка, а ми маємо достовірні дані, власне, по радіаційній безпеці, по нормах, датчики, які працюють на цій станції, оте МАГАТЕ, яке має, власне, точно знати про ситуацію. Тобто це структура ООН, яка відповідає за ядерну безпеку і, в принципі, за роботу всіх станцій у світі. Вони розуміють, що відбувається? Бо мені зараз нагадує це якусь ситуацію, даруйте за таке просторіччя, що МАГАТЕ нарешті оперилося і нарешті може хоча б щось заявити і сказати, що ми вже готові нарешті до місії. Ну, слава Богу, готові, але поки що до цього, я так розумію, до вересня рано говорити. Ну, знову ж таки, я зараз поділюся своєю суб'єктивною думкою, тому що ось послухайте заяви МАГАТЕ, і коли начальник МАГАТЕ каже про те, що я готовий сам очолювати місію, тільки пустіть мене туди, скажімо, це не звучить як якийсь гарний план, да, як це звучить з певним відчаєм. Тому що насправді є не так багато того, що МАГАТЕ може зробити саме зараз для того, щоб допомогти нам в ситуації з Запоріжжям. Так, у майбутньому, якщо МАГАТЕ залишиться як організація на порядку денному, будуть придумані дуже багато стратегій реагування на терористичні атаки і так далі. Але наразі їх функціонал дуже обмежений. Тобто, фактично, те, що вони можуть зробити, це запропонувати себе в якості заручників, в якості гарантів безпеки атомної станції для того, щоб там нічого не відбулося. Це не така не дуже сильна позиція, скажімо. Так, МАГАТЕ говорить про те, що знає, що відбувається на території яка радіаційна ситуація на території Запорізької атомної станції. Енергоатом також говорить, що знає, тому що зазвичай навколо атомних станцій стоять детектори потужності еквівалентної дози, тобто потужності дози радіації. І ці детектори є онлайн. В нормальній ситуації ти просто заходиш там на сайт атомної станції, бачиш повністю всю статистику, як там що відбувається, все нормально відбувається, і ти знаєш, що все нормально. З моменту окупації Чорнобильської зони Енергоатом вимкнув повністю всі ці детектори на всіх атомних станціях. Тобто вони є, вони працюють, але вони не завантажують дані до мережі. Наскільки я розумію, все це пояснюється там певними факторами національної безпеки. Але є також системи, так звані safeguard system, тобто системи і детектори, які розташовані на території атомної станції. І ось, власне, коли МАГАТЕ говорить про те, що радіаційна ситуація в нормі, воно звертається до всіх цих систем і цих датчиків, які належать, власне, їм, і вони їх можуть побачити. Було декілька повідомлень щодо того, що датчики на Запорізькій атомні, МАГАТЕшні датчики, вимикалися у квітні, потім вони вимикалися нещодавно, і у нас серед колег ми обговорювали, власне, що ж там може відбуватися, тому що коли вимикаються датчики, це хтось робить вручну, і це робиться для чогось, там, для того, щоб кудись зайти чи не зайти, чи, можливо, просто вимкнути для того, щоб там влаштувати якусь провокацію. Тобто це, якщо немає даних, ти просто не можеш про це ніяк подумати. Але наразі, згідно з повідомленнями МАГАТЕ, вони мають інформацію щодо радіаційного стану на території Запорізької атомної станції. Єдиний позитив, який я бачу, це те, що, на щастя, ми маємо достовірні дані, це дуже важливо, щоб розуміти, власне, ну, що відбувається, як відбувається. Бо я дуже боявся, знаєте, якої від вас відповіді, що МАГАТЕ знає ситуацію, але з вуст москалів. Це, мені здається, була б найстрашніша відповідь у цьому випадку.
Ми не можемо виключати такої вірогідності. Тобто, скажімо, ми не можемо виключати, да, що вони отримують інформацію в тому числі від росіян, і вони їй довіряють. Тому що, знову ж таки, якщо подивитися в Твіттері, наприклад, МАГАТЕ, вони кажуть, що Україна сказала те-то, Росія сказала те-то. Вони не висловлюють своєї позиції. Ясно, вони ж всі граються в таких відсторонених, ці всі міжнародні організації, які виявилися абсолютно поки що, даруйте, імпотентними в своїх можливостях. Тому будемо бачити. Принаймні, з заяв з Офісу Президента з місією має прояснитися ситуація в вересні. До вересня вже лишилось не так багато, будемо спостерігати і ще обов'язково з вами зв'язуватися, аби довідуватися цікаві подробиці. Дякую вам дуже. Пані Олена Паренюк була з нами на зв'язку. Це старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України. Далі